Столиця у кольорах веселки, а це означає, що відбувся щорічний Київ Прайд. Перекритий центр міста та оточений сотнями правоохоронців. Всі готувались до провокацій та сутичок, однак їх вдалося уникнути. Натомість на цей раз учасники маршу висунули політичні вимоги до влади. Наші журналісти були на місці подій і розкажуть всі подробиці. Ми різні, але ми рівні. Один із лозунгів маршу рівності на підтримку прав ЛГБТ, що цієї неділі вже вшосте пройшов у Києві. Розпочати ходу вирішили з підніжжя оперного театру. Це перший наш такий марш в умовах пандемії. І ми, добре, що ми все ж таки його провели, можна сказати, вже зустрілися. На вході перевіряли речі на наявність забороненої зброї або газових балончиків. Поруч за порядком слідкувала поліція, Нацгвардія та медики. Провокації можливі, але ми є тут для того, щоб не допустити ніяких можливих сутичок. На марш рівності з'їхалися люди з усієї України. Не бійтеся дощу, а бійтесь гомофобії, закликали організатори. І, здається, тисячі людей сьогодні їх почули. Тут представники неурядових і правозахисних організацій та просто ті, хто підтримує права ЛГБТ. От ви можете взяти хлопця за руку і пройти з ним по вулиці? А я ні. Елементарно, так? Здавалося, речі, які ви маєте як даність щодня, ми не маємо. Це перший марш рівності, на якому були заявлені вимоги до чинної влади. Зокрема, учасники вимагали прийняти законопроект 5488 про злочини на ґрунті нетерпимості до ЛГБТ+. Тому що люди повинні знати, що є різні субкультури. Одна з них наша, Puppy Play. Ми ходимо зазвичай в масках, зазвичай вдома, тому що ми боїмося людей. Біля парку Шевченко інша акція. Гомосексуальність тут називають загрозою нацбезпеці. Для запобігання сутичок молодиків у формі оточили правоохоронці. Покинути територію парку вони не можуть. Проте без провокацій не обійшлося. Ця жінка двічі лягала на асфальт просто перед ходою та вигукувала гомофобні заклики. Правоохоронці відреагували миттєво. Вони хочуть розбити наших дітей! Загалом марш рівності пройшов мирно. Незважаючи на дощ і похмуру погоду, на марші зібралось близько 7 тисяч людей. А організатори обіцяють в наступному році зробити захід ще більш яскравим.